Наступними на сцені драмтеатру з'явилися тріо «Тюльє» з Франції. Це виключно акустична формація – тромбон, туба і ударні. Абсолютно неочікуване як для джазу і тим не менше просто надзвичайне поєднання. Композиції Жана-Луї Пом'є та Франсуа Тюльє без традиційної інструментальної гармонії надають солістам необмежену свободу. І учасники гурту цим, безперечно, вміло користуються. Фантастичні звуки, що вириваються з їхніх інструментів, не просто зачаровують слухачів, а й відносять їх у надреальні виміри. Варто один раз побачити, як поводять себе учасники тріо «Тюльє», щоб зрозуміти – ці люди одержимі музикою. Вони виливають такий шалений заряд енергетики, що просто неможливо не закохатися у творчість цих музикантів. Сюрпризом стало виконання французами легендарної «Червоної рути». Зал мало не збожеволів, коли залунали її перші звуки. Jazz is one big etiquette, and for it's new. I think it's a very new music. Джаз я сприймаю як нову музику у порівнянні з класичною, яка є старою. Хоча вона теж розвивалася. Було бароко, була класична музика нових часів, так само і джаз. Beginning of the 19
Починався з діксілендів, продовжувався як бібоп, фрі-джаз, фанкі-джаз, ф'южн. На сьогоднішній день джаз має надзвичайно велику кількість стилів, напрямків і різновидів. Джазова музика народжується з контакту слухачів і музикантів.